Кожен фестиваль, кожна русинська акція на Подкарпатті в Україні важна, архіважна для нас, русинів, які вже довгі роки добиваємося свого визнання. І те, що ми є, наша культура существує, і ми її не забули, наоборот, стараємося її далі розвивати і хоронити. В таких фестивалях ми не вперше. Я особисто, ще не будучи членом цього колективу, приймаю участь у конференціях русинських і рахую, що це, звичайно, дуже необхідний і потрібний момент для нашого подкарпатського всього люду. Чому? Тому що це є фольклор, по-перше, це є культура, це є історія наша. І воно актуально на сьогоднішній день, коли в цьому світі, скажімо, багато напрямків, багато жанрів розвивається, але забувати своє – це значить забувати свої коріння, своїх батьків, дідів і так далі. Така рада бачити моїх земляків, Голубинську Борону. Дай вам Боже доброго здоров'ячка. Як се маєте? Дякувати Богу, дуже добре. Наш колектив дуже-дуже давній. Ми ходимо постійно, виступаючи по таких концертах, особливо по русинських фестивалях. Нас запрошують, люди дуже раді нам. Що вам дає участь у цьому колективі? Наснагу, задоволення
радість. Ми тому колективу радіємо. Йдемо, лишаємо всю основну роботу вдома, а йдемо на репетицію, щоб ось ми поспілкували, як кажуть, разом. А чоловік з вами не вадить? Ні, наоборот, що ти хочеш, щоб я пішла, і по телевізору не хоче бачити. Він зі мною ведить, бо мій керівник. Та кличе на репетицію, я кажу, я не йду, бо я буду вдома. Він каже, мусиш йти. Та як то не йти? Та мушу за ним ходити. В колективі я більш розвиваю свій талант, здібності свої. Мені цікаво тут. Русинська культура – це пісня материнська, пісня матері. Я мала була, мене мати вчила співати. Та ви помните мамчині співанки? Так. Ага. Ну, а чи учите своїх діточок? Так. В чому цінність русинської співанки? Така мелодійність, такі слова гарні, навірно, ніде нема. Та десь подівали усі мої цимборки, а чи у Європу на роботу повтікали. Так котрися, щоб встали, та прийшли низько у Ужгород, аби вам красні співанки заспівали. Паранно жити нас кортить. Шия вже од вирчення болить. Тещадну у Європу нас кортить. Копоня наша отого вже тріщить. Ішли би ми там гроші заробити. Подайте мало, доброму пожити. Воно то так, а й бо мало і не так. Коли коня кличуть, та умесно вичуть. Красно кажуть, добрий рано, масно, добрий вечір. А коли є мили, мотуз намочили, а ну, каже воронику свої кінські сили, мусиш плуг і воза, й борону тягнути, а про комуничку і овес забути. Що ж усі в притчі не вшитко штимує, як наш руснак за Європу казкує. Ліниві там шиткі, а живуть добрі, лемаші ковнижні дов у багні. Я вам повім у двох словах. Як жиється у нас в горах, Свалявський край хоч і малий, но нарід в нім доста чудний. Робітний він, як ніко в світі, без спочинку в зимі і в літі, вділила доля нам натуру, сусідів зачити культуру. Кіть в Росію йдемо робити, одних научимося пити, а ко в Німеччині робив, порядок відти бо хотів.
А слово другое у собі має біль. Такої ге на свіжі рани сіль. Вже кілька років накровить. За народ серце нас болить. Комало світом походив, напозирався всяких див. Приказував тот і з панами, і з радикалами, з ляшками, і видів, як вони живуть, як топчуть діла себе путь. Тепер могодні вже казати. Обо чоло не розбивати, на граблі ніщо наступати. Може вже й доста виступати, треба гостину диктувати. Аго, жоно, та це не репетиція, а це фестивальний звіт. Та хочете, обознеться сміяв цілий світ? У нас гостина то святоє, як молодоє, так і староє, артисти, глядачів рокаш, всі потвердять вам всі сопташ. Тараб хліба, погар вина – це про кожного гостина. Їсти, пити, говорити і кюстя всім перемоти. Фіглювати, ремотати, а ще тому й заспівати. Ой, Волиня, Воловонька, дай ми же плечима, треба би ми докторика з чорними очима, треба би ми докторика з чорними очима. Ой, не того докторика, котрий докторує, ай до того докторика, що хайно цілує. Я думаю, що цей фестиваль надзвичайно важний для цілого Закарпаття, для України і для світа. Дуже радує, що збирається так багато русинів, як старших, так і молодих. Думаю, що відкриємо для себе много нового, много інтересного і піднімемо шар старого, котрого не хочемо забивати. Автентичні співанки, які мабуть пам'ятати як молоді, так і старші, так і всі дуже маленькі. Треба сокотити те, що нам лишили наші батьки, наші традиції, нашу історію, нашу культуру. Якщо ми все загубимо, що лишимо своїм дітям? Мусимо то сокотити, берегти, і чистувати, і приумножати. Ой, зацвіли фіалочки, зацвіли, та всі гори й долиночки покрили. А лиш одну доріжочку лишили, обуханів молодята ходили. Ішла панів Марійочка, низенько, занив бо Іванко, близенько, занив бо Іванко, близенько. Закувала зозулиця, закувала сива, я був твого, ой, дашечка любка не хотіла, я був твого, ой, дашечка любка не хотіла, я б його не хотіла, може ж мука за
знайшла мені чорна кура дорогу. Іди, іди, чорна кура додому, не заважай, не заважай по дорозі нікому. Іди, іди, чорна кура додому, не заважай, не заважай по дорозі нікому. Як ішов я з Дебрецена до Хусту, знайшов я си вишиваною хустку. Ой, це мила, це не мила і шила, лембо вона вишиваною була. Ой, це мила, це не мила і шила, лембо вона вишиваною була. Як ішов я з Дебрецена додому, не розкажу я про то нікому. Так нямила притискала до себе, ці любиш, ня, ці не любиш, бо я мліву без тебе. Так нямила притискала до себе, ці любиш, ня, ці не любиш, бо я мліву без тебе. Я стараюся робити свій внесок в збереження русинської культури і надіюся, що мої подобенки полюбляться ушитким. Як думаєте, русинська співанка чим вас заворожує? Своєю темпераментністю, ритмічною складністю, такою колоритністю, незабутністю, самобутністю. А от ви прийшли на русинський фестиваль, чому? Бо я є русинка, прийшла на русинський фестиваль, тому. А як думаєш, що дає такі фестивалі? Ну, такі фестивалі, як Червена ружа, допомагають утворити народну співанку, в першу чергу. Вірніше, її первинну автентичну форму, яка вже помало занепадає. Крім того, таких фестивалів у нашому краї є немного. Раніше, ще 20 років тому, люди на свадьбах, на гостинах, за столом співали народні співанки, що допомагало зберегти русинську лексику, форму слов, речень. Я вже живу, моє покоління вже живе в другому світі, то вже маленько іншак. Тому такі фестивалі є для нас архіважними. Ой, зелена, полонина, зелена, зелена, не був би я в полонині, якби не Олена. Скажи мені, Оленочко, я тебе волаю, чи ти мене вірно любиш, як собі гадаю? Чиба-риба, чиба-риба, чиба-риба дана, чиба-риба, чиба-риба, чиба-риба дана, чиба-риба, чиба-риба, чиба-риба дана. Ой, казала Оленочка, старостів присилати, тільки треба до весілля тройзілля дістати. А я легінь молоденький, всі доріжки знаю. Я до нашого весілля тройзілля дістану. Дозволите один куплет в пам'ять нашого Михайла Івановича. Ушитки знавись, що ти чесно жив, що родину землю ти любив, любив благий народ сей славний, робот нечесний і желанний. Всьому народі
ти відів благость, просивість Бога, дай йому радость. Ти вірував, що прийде час, і щастя не обійде нас. Ти вірував, що прийде час, і щастя не обійде нас. Наші русинські Карпати, і Подкарпатська рванина, то є сюзанина мати, Леня плекали, як сина. Сіні Карпати, родині, як мати, гори дорожні злата. Злиться, плаче, злимася, сміє, гордо є серце руснака. Фестиваль «Червона ружа» об'єднав любителів русинської народної співанки, фіглі, поетичного слова, красної русинської ноти різних національностей, утворивши файну атмосферу, дружбу і уваження до всіх людей нашої сріберної земли.